Привіт всім студентам Тернопільського політеху. І що ж, сьогодні ми будемо виконувати лабораторну роботу номер 4. Тема лабораторної роботи – таблиця і представлення. Щоб почати виконувати лабораторну роботу четверту, потрібно мати лабораторну роботу третю. Ось вона в мене, я її виконав за першим варіантом. І так, дивимося, що потрібно в нашій четвертій лабораторній. Вона складається з 10 завдань, і кожне виконане завдання зберігається як окремий файлик і кидається в папочку, ну, наприклад, лабораторна робота 4. І приступимо до першого завдання. Що ж воно від нас вимагає? Видалити стовбець ідентифікаторів. Оскільки в нас немає стовбця ідентифікаторів, давайте його спочатку створимо, а потім видалимо. Нажавши праву кнопочку, ось тут вибираємо «Вставити стовбець». Який ж ми стовбець вставляємо? Так, ідентифікаторів. Почали вводити перші літери. Нам вже підказало, що ми хочемо стовбець ідентифікаторів. Жмемо Enter. Ось у нас створився стовбець ідентифікаторів. Так, нам ж треба його видалити. Жмемо по ньому і жмемо кнопочку «Delete». Він видалився. Добре, наступний підпункт. Додати стовбець критичне завдання. Жмемо на будь-який з стовбців. Жмемо праву кнопочку. І вставити стовбець. Стовбець критичне завдання. Enter. Так, наступне. Додали. І змінити стовбець критичне завдання на стовбець витрати. Подвійний клік. І вводимо витрати. Добре. Наступне. Призначити стилі тексту бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну тут треба побагатися з стилями, поміняти там кольори і так далі. Що ж, жмемо стилі тексту. Наприклад, заголовки рядків і стовпів будуть підкреслені і жирні. Далі критичні завдання будуть червоного кольору. Далі, нехай будуть не критичні завдання зеленого кольору. Так, ну думаю, нам хватить цього. Жмемо ОК. Ось, воно все це зробило. Тепер, як ми бачимо, ми виконали перше завдання, оскільки вже останній пункт просить нас зберегти зміни. Ніби четвертої лабораторної і так далі. Отже ж, жмемо файл, зберегти як. У мене папка на робочому столі, тому шукаємо лаба 4. Ой, тьфу. Лаба 4, а це назвемо завдання 1. Один. Зберегти. Закрити. Отже, у нас є завдання перше. Так, яке ж у нас завдання друге? А завдання друге у початковому файлі проекту виконати сортування завдань таблиці по даті початку, а потім за датою закінчення. Отже ж, як ми будемо сортувати? Сортується ось отут. Сортуємо, як просила, за датою початку. Ось, воно щось там змінило. Давайте якось приблизимо, може. Ой, отут воно міняє. А тепер за датою завершення. Бачите, тут щось там помінялося. Ну, так. Оце вже називається виконане завдання номер 2. Отже, ми його також зберігаємо в ту ж саму папку і називаємо завданням другим. От. Вже 20% роботи виконано. Так, я просто Ctrl-Z-ом. А ні, тут не можна, ми вже зберігли. Повторно треба відкривати третю лабораторну.
Так, третє завдання. У початковому файлі проекту виконати багаторівневе сортування таблиці спочатку по зростанню критичного, а потім за спаданням дати закінчення. Ще раз, по зростанню критичного завдання. Так, я таке довгоречне де запитаю, тому вже давайте спочатку знайдемо сортування. Сортувати за. Ось. Нас спочатку ніби просило за критичним завданням. Критичне завдання. Ось воно. Так, а критичне завдання яке? Зростання. Добре, воно за зростанням. А наступне? За спадання дати закінчення. Добре, тут вводимо дату обмеження, не підходить завершення. Ой. Завершення. Ось воно. За спаданням. Сортувати. Ось воно щось там поміняло. І то добре. Так, це виконане завдання номер 3. Зберегти як огляд. Робочий стіл. Папка лаба 4. Завдання третє. Зберегти. Добре. У четвертому завданні просить. У початковому файлі проекту, використовуючи структурний фільтр, відобразити тільки завдання першого рівня. Відкриваємо третю лабораторну, жмемо подання, структура, перший рівень. Молодці, ми виконали завдання 4 і зберігаємо його як завдання 4. Ось отак. Зберегли. Тепер завдання 5. У початковому файлі проекту, використовуючи автофільтр, відобразити завдання, які починаються в наступному місці і мають тривалість більше 15 днів. Так, більше 15 днів і автофільтр. Вперед. Подання. Подання, фільтр, автофільтр. І тут появляється така стрілочка. Ми жмемо, і оскільки має бути групування більше 15 днів, то ті, що менше 15 днів, мають зникнути. Ми з них забираємо галочку. Ну і давайте ще лишимо на 15. Берегти. Ось, як все успішно пройшло. Немає менше 15 днів. Файл. Зберегти як? Огляд, робочий стіл, лаба 4, завдання 5. Зберегти. Так, можемо приступати і до завдання 6. У початковому файлі проекту, використовуючи зумовлений фільтр, відобразити тільки сумарні завдання, результат зберегти у файлі. Так. Ми жмемо сюди, як завжди на подання, як завжди на фільтр, і лишаємо тільки підсумкові завдання. Це наше виконане завдання 6. Зберегти як, огляд, робочий стіл, і зберігаємо як завдання 6. Так. У початковому файлі проекту створити фільтр. Ось. В цьому завданні ми вже створимо свій фільтр, який відображає тільки критичні завдання тривалістю не більше 14 днів. Тільки критичні, тільки 14 днів. Ну що ж, дерзаймо. Клац-клац. Подання. Фільтр. Створити фільтр. Так, отут в ім'я поля пишемо кри. Мені не треба критичне, мені треба критичне завдання. Кри. О, от воно. Ми молодці. Що ж воно тут хоче? Де тут кнопка рівне? Ось, дорівнює. Значення. Що ти нам пропонуєш? Так, воно має бути критичним. Далі. Тривалість. Тривалість, так, ти мені підходиш.
Забув, що воно хоче. Не більше 14 днів. Так. Менше, значить. Менше. Значення 14. Фільтр. Крит 14. Хай буде. Оригінальна назва. Зберегти. Тиць. Отже, і тепер наш фільтр створився в отута в настроєнні. То ми просто жамкаємо на нього. І ми молодці. І зберігаємо це як завдання сьоме. Зберегти як огляд. Робочий стіл. Сім. Зберегти. Закрили. Відкрили. Читаємо. У початковому файлі проекту за допомогою зумовленого гуртування згуртувати окремо віги проекту та завдання, що є не віхами. Так, тепер ми перейшли нарешті до гуртування, і це вже аж саме завдання. Ну що ж, гуртування в нас там, де і фільтрування, і сортування, і все. Ось наше гуртування. Так, гуртуємо за. Не знаю, за чим гуртуємо, бо в мене не пише конкретно віхи. Тому давайте згуртуємо за тривалістю. Ось наше зумовлене гуртування. Вибираємо умова. Тривалість. Ось воно погуртувало. 0 днів, 3 дня, 5 днів, 7 днів, 10 днів і так далі. Це було завданням 8. Тому файл зберегти як огляд робочий стіл лаба 4 завт 8 зберегли закрили відкрили читаємо. У початковому файлі проекту створити певне користувачем групування і помістити його в системне меню. На першому рівні завдання групуються на критичні і некритичні за спаданням параметру. Критичне завдання. На другому рівні завдання групуються за зростанням тривалості. Отже, критичне спадає, тривалість зростає. Відкриваємо третю лабораторну роботу. Подання, групування, створити групу за. Крит тривалість називаємо. Далі, тут просилися за критичним завданням. Ось воно, воно має спадати. Спадає. Тут тривалість, воно зростає. Все прекрасно, зберегли і використали. І зберігаємо це вже як дев'яте завдання. Упс. Завдання 9. Зберегли. Так. Ну, на цьому ми вже виконали дуже багато завдань і, повторивши всі дані інструкції, студент політеху точно зможе отримати за цю лабораторну максимум балів. Ну що ж, дякую за увагу, до нових зустрічей!